Росії, повністю усвідомлюючи необхідність практичного спільного виходу зі складної економічної ситуації разом з фінансовими установами, з метою врегулювання питань погашення кредитів, розподілу ризиків, встановлення рівноваги та правової визначеності, ми, клієнти фінансових установ, споживачі фінансових послуг та зацікавлені у вирішенні зазначених питань фахівці, вимагаємо негайного розгляду та прийняття на законодавчому рівні відповідних законопроєктів, направлених на першочергове вирішення наступних питань, які знімуть соціальну напругу та дадуть змогу фінансовим установам та їх клієнтам врегулювати спірні питання. Спираючись виключно на норми права, а саме по валютних кредитах, запровадити законодавчі зобов'язання фінансовим установам щодо дієвої реструктуризації споживчих кредитів, наданих в іноземній валюті, шляхом переведення суми заборгованості у гривню за курсом на дату отримання кредиту зі збереженням фіктованої процентної ставки за користування кредитом на рівні не вище, ніж зазначено у договорі споживчого кредиту, з подальшим зниженням відсоткової ставки до рівня середнього розміру ставки у країнах ЄС. У тому числі провести повний перерахунок внесених платежів, а суму переплати віднести на рахунок тіла кредиту. Друге, перевести ануітетні платежі на класичну схему з повним перерахунком внесених платежів з моменту підписання кредитного договору. Провести реструктуризацію чітко вказані терміни, але граничний срок не повинен перевищувати 180 днів з дня набрання чинності закону про реструктуризацію. На період реструктуризації заборонити будь-які стягнення за споживчими кредитними договорами в іноземній валюті. Обмежити вартість послуг нотаріуса при переоформленні договорів застави сумою 500 гривень. Заборонити додаткові комісії та будь-які додаткові платежі. Встановити жорсткий контроль за виконанням цієї програми банками у вигляді накладання штрафу за порушення програми у розмірі 10% від суми нереструктуризованих у строк договорів, відкликання ліцензії тощо. Не знімати мораторій на відчуження заставного майна по споживчим валютним кредитам до повного врегулювання ситуації, мінімум до 2016 року, у тому числі мораторій на виконавче впровадження щодо звернення стягнення на іпотеку, примусове виселення та позбавлення єдиного житла на підставі прийнятих судових рішень. Запровадити мораторій на виконання прийнятих до запровадження мораторію судових рішень по зверненню стягнення на іпотечне майно та виселення мешканців. Провести повне списання всіх штрафних санкцій, пені і додаткових комісій, нарахованих за споживчими кредитами в іноземній валюті. П'яте. Визнати недійсним відступлення прав вимоги за кредитами в іноземній валюті фінансовим установам, факторинговим компаніям, у яких відсутня генеральна ліцензія Національного банку України на операцію з іноземною